ході українсько-американських тактичних навчань «Rapid Trident 2014» українські морські піхотинці, Національна гвардія України та військовослужбовці Збройних сил Сполучених Штатів Америки відпрацювали елементи штурму будівлі. Все, вы выдвигаете. Сейчас расходимся в здание, подбираем с нами. Good. Good job, one. Good job. Transition three. Good job, three. Nice. Good. На іншій ділянці зведена рота «Чарлі» у складі військовослужбовців Збройних сил Румунії, Болгарії та Азербайджану відпрацювали елементи евакуації потерпілих з поля бою та надання першої медичної допомоги. My name is Lieutenant Mitravelli. I'm an officer in Georgian Army. We are doing a nine line Kazivac right now. The point of this nine line Kazivac is to extract a injured or wounded man from the battlefield. Right now we secured the LZ, which is a landing zone. We secured the landing zone, and we are reporting to our headquarters to send us the bird to take these guys away from the battlefield and save his life. Цілю даного заняття ставилось, перше, це нагадати військовослужбовцям щодо способів евакуації поранених з поля бою, надання їм першої медичної допомоги, а також відпрацювання стандартного процедури медивак згідно дев'ятилінійного запиту на медичну евакуацію. Використовуючи матеріальне забезпечення полігону, медичний автомобіль для евакуації поранених, ми провели практичне відпрацювання на протязі 4 годин з ротою «Чарлі». Всі підрозділи виконали завдання на добре.